Аеродром Оленя другий день поспіль відбиває собою безпілотники. Принаймні, намагаються їх збити тамтешні губернатори. Не тільки грудьми своїми стають на захист, але все виходить доволі сумнівно. Аеродром Оленя знову-таки під атакою ворожих безпілотників. Вражеських звітують російські телеграм-канали. Повідомляють, звісно, що бачать в небі три українських безпілотники. Чекаємо, поки напишуть літакового типу, ще для чого завжди додають в російських помийках та в російському міністерстві адбітих, яке себе називає Міністерством оборони. План «Ковйор» знову з ними. Килим план вели в двох аеропортах Мурманської області попередньо через загрозу атаки безпілотників, повідомляє про це, зокрема, телеграм-канал «База». За даними бази, обмеження були введені на всьому Кольському півострові, в тому числі Мурманські та на Апатитах. Затримані рейси на виліт та приліт. Ось так, недобрий раночок, другий поспіль на території Мурманської області. Нагадаю, що саме там знаходиться аеродром Оленя, де і напередодні було неспокійно, від слова зовсім. В Росії напередодні близько півдня заявляли про атаку і удари безпілотниками літакового типу А-22 по аеродрому Оленя. Буцімто в тому напрямку летіли наші дрони. Аеропорт в російському Мурманську також перекривали напередодні. Місцева влада заявляла про те, що на Мурманську область здійснюється атака безпілотників. Один із безпілотників летів нібито з Норвегії. А два дрони збивали в районі селища Високий. Росіяни звинувачують Збройні сили України в спробі атакувати аеродром Оленя безпілотниками літакового типу А-22 «Летюча лисиця». На тлі цього запроваджували тимчасові обмеження на роботу Мурманського аеропорту. Повітряна гавань і напередодні не приймала та не відправляла рейси. Чому? Нагадаю також, що Мурман знаходиться приблизно за 1800 кілометрів від кордону з Україною. І саме там базується той аеродром Оленя, один із трьох найбільших аеродромів Російської Федерації, де перебуває їхня стратегічна авіація, стратегічні винищувачі. Добре було би, якби в нас була можливість частіше атакувати такі аеродроми. Зокрема, президент Української авіаційної асоціації пілотів Геннадій Хазан розповів, що на аеродромі Оленя, який був атакований безпілотниками, окрім стратегічної авіації Російської Федерації, розташовані ще й літаки, які окупанти використовують у Північному морі. На думку Хазана, якщо є можливість, було б добре часто атакувати такі аеродроми. В такому випадку вони будуть постійно змушені виводити літаки від удару, і це має свої наслідки. Цитую Хазана, він озвучував свій коментар та важливість атаки по Оленю, зокрема, в нашому ефірі. Під час таких атак окупанти мусять підготувати літаки до виліту, щоб вивести їх з-під удару. Так використовується ресурс літаків. Не говоримо вже й про паливо, тож це стресова ситуація і для екіпажу, і для членів команди. Зіпсований настрій, зіпсований день, і не тільки. Переконаний Хазан, що росіяни мають усвідомлювати, Україна має можливість знищувати їхній особовий склад та військову техніку далеко за межами нашої держави. Між тим, до справ міжнародних рухаємося, бо фактично половина наших друзів, союзників напередодні були в українській столиці. Нагадаю, там відбувався четвертий саміт Кримської платформи. Приїжджали і брали участь, долучалися гості як онлайн, так і офлайн. Були наші друзі з країн Балтії. Також долучався президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який ще онлайн-зв'язком, але неважливо формат, важливо, що сказав Ердоган. Президент Туреччини вкотре підтвердив, що Туреччина підтримує територіальну цілісність та незалежність України по всіх її законних кордонах, заявив, що Росія має повернути нам Крим, зокрема, тому що це вкладається і в дотримання міжнародних норм. Окрім того, більш ніж важливим був приїзд держсекретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великобританії Девіда Лема, фактично перше не лише з початку повномасштабного вторгнення, а за останні десятиріччя в такому складі очільники закордонних відомств США та Британії приїхали до української столиці. Що ж вони робили там? Зараз будемо розбиратися. Президент України Володимир Зеленський провів тривалу та змістовну розмову з Ентоні Блінкеном та Девідом Лемом. Український президент напередодні провів зустріч з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Лемом. Тривала вона довше очікуваного, Зеленський написав, дуже змістовна і тривала розмова з держсекретарем США Ентоні Блінкеном і міністром закордонних справ Великої Британії. Всі ключові питання обговорили. Важливо, щоб українські аргументи були почуті. Це стосується і далекобійної зброї насамперед, і забезпечення бойових бригад на фронті, і загальної стратегії наближення справедливого миру. Окрему увагу приділили підготовці другого саміту миру та відповідних кроків, які зроблять саміт результативним. Подякував Зеленський за незмінну підтримку нашої незалежної української оборони та захисту життів наших людей. Ми хочемо перемоги України, а це вже говорить держсекретар США Ентоні Блінкен. Це дуже добре, це звучить краще, погодьтеся, ніж коли вони кажуть, що вони з нами до кінця.
і не уточнюють якого, переможного чи нашого. Блінкен та Лемі у Києві оголосили нові пакети допомоги від США та Британії. Держсекретар США Ентоні Блінкен, зокрема, оголосив про новий пакет допомоги Україні у розмірі понад 700 мільйонів доларів. Ми хочемо перемоги України. Ось так заявив Блінкен під час прес-конференції в українській столиці. Додав, наше колективне послання Путіну чітке. Наша підтримка не ослабне, наша єдність не зруйнується. Державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Києва в середу 11 вересня оголосив про виділення гуманітарної та іншої допомоги Україні на загальну суму понад 700 мільйонів доларів. Блінкен наголосив, Росія знову намагається атакувати українську енергетику, щоб використати холод як зброю проти українського народу. Саме тому сьогодні ми оголошуємо про виділення 325 мільйонів доларів нового фінансування для відновлення української енергетики та електромереж. Анонсував він, додавши, що найближчим часом відбудеться також засідання групи семи, також присвячене допомозі енергетиці України. Держсекретар США оголосив про гуманітарну підтримку у розмірі 290 мільйонів доларів для надання базових послуг, зокрема, безпечної питної води, їжі та ліків мільйонам людей в Україні та в регіоні, які були змушені покинути свої домівки. І нарешті ми оголошуємо про виділення 102 мільйонів доларів додаткового фінансування на гуманітарне розмінування, щоб допомогти знешкодити наземні міни та боєприпаси, які Росія по собі залишила по всій Україні. Це ось так зазвичай виглядає «Руський мір». Про пакет допомоги Києву від Британії оголосив також міністр закордонних справ країни Девід Лемі. Велика Британія оголосила про виділення щонайменше 242 мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку України перед обличчям безперервних російських атак, а також про розгортання 484 мільйонів доларів фінансової підтримки та постачання військового обладнання. Про це йдеться у повідомленні МЗС Британії з нагоди візиту міністра закордонних справ Британії до Києва. Девід Лемі та держсекретар США Ентоні Блінкен підтвердили спільну підтримку України з боку Великої Британії та Штатів під час спільного візиту до Києва. Це перший в історії спільний візит міністра закордонних справ Великої Британії та державного секретаря США, який підкреслює непохитну рішучість Великої Британії та Штатів підтримати Україну, зазначили у відомстві. Під час свого першого візиту на посаді міністра закордонних справ до України Лемі оголосив про виділення Україні щонайменше 600 мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку проти незаконного вторгнення РФ. 242 мільйони фунтів будуть виділені у 2024-2025 роках на невідкладні гуманітарні, енергетичні та стабілізаційні потреби, а також на підтримку реформ, відновлення та реконструкцію. Оскільки російські ракетні та безпілотні атаки продовжують вбивати мирних жителів та руйнувати життєво важливу інфраструктуру, це зобов'язання забезпечить підтримку найбільш вразливих верств населення в Україні, а також підтримку довгострокових економічних, відновлюваних та енергетичних потреб. Міністр закордонних справ Британії також оголосив про намір до кінця року надати кредитні гарантії на суму 484 мільйонів доларів для кредитування Світового банку з метою зміцнення економічної стабільності України. Ці кошти будуть спрямовані на підтримку життєво важливих державних послуг, включаючи роботу шкіл та лікарень, виплату заробітної плати держслужбовцям та фінансування пенсій. Підтримка України з боку Великої Британії є непохитною. Наше зобов'язання виділити понад 600 мільйонів фунтів стерлінгів є останнім кроком у нашій довготривалій підтримці Україні. Це забезпечить життєво важливу підтримку українцям, які продовжують терпіти безперервні російські атаки, заявив Лемі. Цьогорічне фінансування включає 100 мільйонів фунтів стерлінгів на гуманітарну допомогу, яка підтримає найбільш вразливих українців, в тому числі тих, хто живе в громадах на лінії фронту безперервних російських атак, а також тих, хто перемістився до сусідніх країн і громад. Додаткові 20 мільйонів фунтів стерлінгів подвоять цьогорічну підтримку на необхідні ремонтні роботи та захист електромереж, відновлять доступ до життєво важливих джерел енергії та зміцнять енергетичну інфраструктуру України. 40 мільйонів фунтів стерлінгів будуть спрямовані на стабілізацію та якнайшвидше відновлення, щоб Україна не лише перемогла у війні, але й змогла зробити перший крок до миру. Це фінансування включає життєво важливу допомогу Україні у протистоянні російській агресії, підтримку стабілізації нещодавно звільнених територій, а також фінансування роботи з притягнення до відповідальності винних у воєнних злочинах, скоєних в Україні. А таких Росія 137 тисяч зробила воєнних злочинів за 2.5 роки повномасштабної війни, як напередодні підраховував президент України Володимир Зеленський. Також міністр закордонних справ Британії оголосив про першу інвестицію в Україну від British International Investment, британського інституту фінансування розвитку в рамках ініційованої G7 інвестиційної платформи для України. Грошима допомогли, головне, аби допомогли рішеннями. Саме від цього візиту і очільника закордонного відомства Штатів, і міністра закордонних справ Британії
питанні ми чекали на рішучий крок. Той рішучий крок, який дозволить нам бити глибоко по території країни-агресорки і дозволить приблизити ось цю перемогу, задля якої і до якої з нами разом стоять так наші західні союзники, принаймні хочеться їм вірити. Журналіста-публіцист Віталій Портніков, аналізуючи результативність візиту цих двох до української столиці і до України, зауважує, що ми дійсно почули, принаймні в риториці, ну і напевно, що побачимо і в діях, що направду вони вже артикулюють про допомогу нам до перемоги, а не до невизначеного моменту, і усвідомлюють, зокрема, і такими великими пакетами допомоги, що ця війна явно не на місяць і не на два, і що, але при цьому вона не може тривати роки, хоч ми і налаштовані на війну вдовгу, тому що Путін же ж не зупиниться, і на нас він не зупиниться, якщо ми його за допомогою західних союзників не зупинимо і не дамо йому відсіч. Тож, очевидно, що ми чекали на ті рішення, які, направду, можуть стати, а як то кажуть, пресловуто, але факт, геймченджерами в цій війні і змінити її хід. А, очевидно, таке рішення ухвалено від Великої Британії, але втім офіційно про це ще не оголошували, а може й не будуть, тому що нащо знати про це ворогу. Сполучені Штати ж тим часом вимагають точний план по знищенню Росії, принаймні військових об'єктів на території країни-агресорки. Сполучені Штати планували напередодні під час візиту Блінкена до України отримати від президента Володимира Зеленського деталі його планів щодо завдання ударів по території Росії, перш ніж зняти обмеження на використання західної зброї. Про це нам рапортує Bloomberg із посиланням на неназваних чиновників на власні джерела. За даними агентства, держсекретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі планували підштовхнути Зеленського і його команду до викладення довгострокового плану війни на наступний рік. Враховуючи, що в Штатах кілька місяців з червня, коли Конгрес просив, не могла адміністрація Байдена якраз надати їм план стратегії перемоги, якою бачить її в Білому домі для України, а от тільки нещодавно, як повідомляв нам днями Reuters, ми спромоглися передати цю стратегію до Конгресу в рамках таємного плану, то така вимога, звісно, могла би теж і почекати, бо ми то точно розуміємо, по яких цілях гатити, та що тут казати, півтора тижні тому якраз цілий список цих цілей, наша делегація разом із Юлію Свіриденко, Андрієм Єрмаком, Рустемом Умєровим возила цей список і цю стратегію до Вашингтона, до Сполучених Штатів Америки, тож мали би там почитати. Ну, але тим не менше, Bloomberg пише, що хотіли, може, ще раз побачити і переконатися, і таким чином США хотіли краще зрозуміти цілі Києва і як підтримка Заходу допоможе досягти цих цілей, перш ніж ухвалювати рішення. Український президент зміг пояснити, чому Україні потрібно завдавати ударів у глиб Росії. Зеленський сказав їм, що Україну цікавлять лише військові цілі. Сторонам говорили плани свої щодо України на найближчі місяці і почули Зеленського. Принаймні, про це говориться в публікації Bloomberg. Також журналісти стверджують, що цього тижня не очікується істотних змін щодо позиції саме Штатів щодо далекобійних ударів по російській території. Раніше, нагадаю, стало відомо, що президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер зустрінуться в Вашингтоні вже завтра, в п'ятницю, 13 вересня, щоб обговорити далекобійні удари по Росії. І будемо сподіватися, що п'ятниця 13, попри різні конспірологічні чутки навколо цієї дати, числа та дня тижня, стануть для нас направду щасливими. Принаймні, хотілося б в це вірити. Бо видання The Guardian повідомляє, що Велика Британія вже ухвалила рішення про дозвіл для України використовувати крилаті ракети Storm Shadow для ударів по території Росії. За даними журналістів, рішення було ухвалено приватно, тому про нього не буде оголошено 13 вересня під час цієї зустрічі прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера з очільником Білого Дому Джо Байденом. Але я кажу, хай не оголошують офіційно, це навіть і краще. Хай уже росіяни, коли знайдуть уламки Storm Shadow, і не тільки в них буде не те, що паніка, в них уже не буде тих місць, де вони будуть знаходитися уламки, а це і воєнні аеродроми, які в зоні досяжності Storm Shadows, які можуть бити на 300 кілометрів, і різноманітні логістичні ланцюжки, по яких ми можемо бити. І на загал, якщо вже так непокоїться в Білому домі, хоча Блінкен напередодні сказав, що насправді йдеться не про ескалацію, не стільки про ескалацію, скільки є інші моменти і нюанси, які буцімто не дозволяють Штатам надати це рішення, які не уточнив. Дуже цікаво, які. Тож ми говорили, що вони там бояться, зокрема, Джек Саліван, бояться ядерної ескалації, бояться розвалу Російської Федерації знову через ядерну ескалацію, буцімто кому дістанеться ядерна зброя, ай-яй-яй, хоча цей план давно
вже треба було би обговорити і виконати. Ми напередодні, до речі, із російським опозиційним журналістом Ігорем Яковенком обговорювали, як би відповісти Салівану на його занепокоєння, і шукали ось такі рішення. Я собі уявляла, що я Саліван, Яковенко відповідав мені, тобто Салівану. Можете подивитися цей стрім на Ютубі 24-го каналу. Друзі, дякую, що разом із нами, і підписуйтеся принагідно. Так от, згадали ми, що коли ж розвалився Радянський Союз, то лиха ж не сталося, да, великого. Ядерну зброю якось порядкували, шкода не тим дісталася, шкода, що ми свого часу відмовилися. Ну, але історія не знає вже умовності і минулого повернення в минуле, бо нічого в цьому житті не повертається. Головне тепер думати, як наперед, що робити. Так, так от можна і розробити і стратегію, розробити і процес денуклеаризації. Тобто все це можна продумати, якби мати бажання. Будемо сподіватися, що ось ці страхи та занепокоєння якось будуть зменшуватися в наших партнерів. Ну і розуміємо, що, напевно, ті інші мотиви, про які говорить Ентоні Блінкен, держсекретар США, більше вкладаються в передвиборчу парадигму, адже в Штатах буквально на носі, вже без перебільшення, менш ніж за 2 місяці, за півтора, що день президентських виборів 5 листопада. Там будуть обирати нового очільника Сполучених Штатів Америки. І очевидно, що вимірюючи температуру і градус свого електорату, побоюючись робити різкі рухи, можливо, адміністрація Байдена непокоїться, що своєю рішучістю якось може щось попсувати Камалі Харріс, хоча видається, що це не так. Ну і пам'ятаємо, що правда, вона ж не має температури. Вона завжди однакова, ні прохолодна, ні гаряча. Вона є реалістичною. А правда така, що якби нам дали це добро, то ми би змогли світ позбавити від найбільших терористів номер один в ньому, від російських окупантів. The Guardian додає, що обидва лідери, тобто Кір Стармер та Джо Байден, планують обговорити війну в Україні та шляхи її припинення. Журналісти також зазначають, що Байден та Стармер будуть уникати зостереження на будь-які окремі системи озброєнь, оскільки мета розмови і, очевидно, плану дії є стратегічною. Джерела видання також стверджують, що спільний візит державного секретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великобританії Девіда Лемі до Києва не відбувся б, якби не було позитивного рішення щодо крилатих ракет Storm Shadow. Цілком імовірно, що навколо використання Україною Storm Shadow все ще будуть обмеження, щоб уникнути необдуманих або непотрібних атак, сказано в повідомленні. Але дозвіл буде. Ну і тим паче, нагадаю я, і Міністерство пресічення РФ, яке збиває все криворуку, або збиває прямо над житловими кварталами, або взагалі нічого не збиває, бо системи ППО здебільшого стоять навколо дач та резиденції Путіна. Що? Українські дрони Божої волі летять по різноманітних цілях, на підльотах збиваються, падають по жилих, як вони потім кажуть, і жаліються в будинках або серед поля. А точні, далекобійні західні ракети летять точно в цілях. Все буде по ваших воєнних цілях. А те, що ви там міг по 245 штук в зоні досяжності далекобійних атакам Storm Shadows і Скальпіджі набудували, то хто ж вам винен? Розбудовуйте, розброюйтеся. Раніше видання The Independent із посиланням на спікера британського уряду повідомляло, що Велика Британія не змінила свої позиції щодо використання Україною ракет Storm Shadow для ударів либо Росії, але бачимо, що все в житті змінюється, тож і ця позиція також, очевидно, змінилася. Інститут вивчення війни тим часом визначив, що найменше 225 потенційних цілей, які Україна може вразити після скасування обмежень. Україна очікує на дозвіл західних партнерів США та Великої Британії на застосування переданого далекобійного озброєння для ударів по легітимних цілях на території РФ. Під ракетним ударом можуть опинитися такі об'єкти, як, наприклад, авіабаза на околиці Липецька, де тренуються російські пілоти, чи то пак вже тренувалися. На Воркуту, ось там і тренуйтеся. Про це повідомляє The Telegraph. Ймовірно, РФ уже почала евакуацію училища, особливо після того, як у серпні склади на авіабазі були вражені безпілотними літальними апаратами, зауважують експерти. Видання наголошує, що надання Києву зеленого світла для ракетних ударів далекого радіусу дії без сумніву вплине на хід війни. Інститут вивчення війни визначив, що не менше 225 потенційних цілей, які Україна може вразити негайно. Це військові аеродроми, тренувальні бази, логістичні центри та виробничі об'єкти, які відіграють важливу роль у підтримці російської військової машини. Треба її зупиняти, гальмувати і позбавляти палива в прямому і переносному сенсі. Однак аналітики попереджають, що надання Україні дозволу на використання ракет Storm Shadow, Скальпіджі та Атакамс не буде панацеєю. Ну, це очевидно, що якоїсь чарівної пігулки не існує, але тим часом хід війни це точно змінить. Ми не повинні переоцінювати те, що це дасть
Я боюся, що деякі з цих розмов про переломний момент і подібні коментарі просто перебільшують можливості Storm Shadow. Такої думки директор з військових наук Королівського інституту об'єднаних збройних сил Меттью Савіл. Існують також сумніви щодо того, скільки ракет Storm Shadow залишилося в арсеналі України, так як Велика Британія більше не виробляє цю зброю в великих кількостях. Ну нічого, по складах пошукають, знайдуть. Друге питання – це дальність, на якій можуть працювати ракети Storm Shadow і Атакамс. Хоча обидва типи ракет здатні вражати цілі на відстані майже 200 миль, це біля 320 кілометрів. Представники американської розвідки вважають, що Росія вивела за межі досяжності до 90% своїх літаків. Ну нічого, але ж вони тоді не зможуть підлітати ближче до лінії фронту, тому що будуть боятися, що будуть збиті на відстані 320 кілометрів. Відтак це теж ускладнить і збільшить підльотний час. А відтак використання кабів, використання фабів, все воно так потрішки, по крапельці, але буде працювати і буде сточуватися російська військова машина. Однак чим далі російські літаки від лінії фронту, тим менше вилітів вони можуть здійснюватися. Бачите, не тільки я це кажуть експерти видання The Telegraph. Непряма вигода від того, що західні ракети покривають велику територію, йдеться матеріалів. Міністр оборони ФРН, тим часом Борис Пісторіус, ні, не дав нам, звісно, Тауруси, але заявив, що Російська Федерація, якщо не дадуть, до речі, це правда не заявив, зможе напасти на країну Північно-Атлантичного альянсу за кілька років. Ну, це і без Пісторіуса, звісно, прогнозують. Вже неодноразово, а тим не менше добре, що в обережній Німеччині пам'ятають про це, а не розмірковують про мирні плани. Хоча очевидно, що його і не було, як писала Ларі Пабліка, посилаючись на свої джерела про те, що Олафа Шольца буцімто є бажання подзвонити Путіну і поговорити про мир. Безпекова ситуація залишається в осяжному майбутньому дуже серйозною. Ми маємо виходити з того, що російська армія до 2026 року виросте більш ніж на 30% до 1,5 мільйона солдатів. Росія зробила ставку на військову економіку та зможе, ймовірно, за кілька років підготувати своє військо так, що воно буде спроможне напасти на території НАТО, зазначив Пісторіус. За його словами, Берлін робить все, щоб посилити власну обороноспроможність, а краще б нашу. І водночас продовжувати підтримувати Україну в її важкому протистоянні Росії. Ну добре, що і це роблять. Литва вважає, що сили НАТО мають збивати російські дрони в регіоні. Тим часом міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас закликав змінити алгоритм місії НАТО з патрулювання повітряного простору в країнах Балтії після того, як у Латвії нещодавно упав російський військовий дрон. Слова Кащунаса цитує телеканал LRT. За словами глави Міноборони Литви, місія Альянсу повинна не лише патрулювати, а й за необхідності, якщо дозволяє час, скоротити ланцюжок ухвалення рішень на рівні НАТО, щоб вони могли негайно злітати і знищувати безпілотники. Тим часом, час ухвалення рішень в КНДР, Ірану, Росії, Китаю і ось цих всіх, значить, диктаторів, він взагалі дорівнює мінус нулю, бо в них не витрачають на це час. Вони обмінюються технологіями, зброєю, возять пачками, навіть якщо не можуть через банки передавати за це валюту золото і нормально себе почувають, розумієте? Кащунас вважає, що в разі виявлення загрози порушення безпілотником повітряного простору НАТО, інформація про це має швидко передаватись до штаб-квартири Альянсу. Штаб-квартира НАТО оцінює ситуацію, чи є достатньо доказів того, що це саме ворожий безпілотник, а не якийсь інший загублений літак. І тоді ухвалюється швидке рішення про розгортання літаків повітряної поліції. Це певний алгоритм, його потрібно прискорити, зазначив литовський міністр. Відповідаючи на питання про реакцію Вільнюса у разі порушення повітряного простору країни безпілотникам агресора, Кащунас сказав, що це має бути колективне рішення НАТО. Нагадаю, буквально 9 вересня військове керівництво Латвії офіційно підтвердило, що дроном, який залетів з Білорусі і впав на території країни, виявився шахет з бойовою частиною. Міністерство закордонних справ Латвії у зв'язку з інцидентом викликало тимчасово повіряного у справах України. Управління розвідки підірвало залізничну ділянку Білгородської області. Ось так, на Білгородщині давно вже справжні проблеми у справжнього Гладкова. Про це повідомляють наші джерела. Після вибуху залізничного полотна 11 вагонів і локомотив вантажного потягу зійшли з рейок і не повернулись, а перевернулись. В результаті спеціальної спільної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України 10 вересня в Білгородській області було здійснено мінування і підрив на залізничній ділянці Старий Оскол Валуйки. Про це повідомляють наші джерела в спецслужбах. Зокрема, внаслідок успішної операції пущено під укіс вантажний потяг, що забезпечував логістичні потреби армії держави-агресора, як і Путін всю свою країну давно вже спустив докіз. За словами співрозмовників наших, після вибуху залізничного полотна 11 вагонів і локомотив вантажного потягу зійшли з рейок та перевернулись. Вказана залізнична артерія паралізована, а низку потягів скасували. Робота над ослабленням держави-агресорки триває, наголошують наші джерела.
І далі буде тільки більше. Нагадаю також, що під час операції в акваторії Чорного моря воїни спецпідрозділу ГУРМОУ знищили російський бойовий літак Су-30СМ влучанням з ПЗРК. Винищувач, який упав у море, належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку ВКС РФ, який базується на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму. Окупанти втратили зв'язок зі своїм бойовим бортом 11 вересня 2024 року близько 5-ї ранку, бо борт відправився і став героєм нашої улюбленої рубрики «Вічного польота, ні браття». Орієнтовно через 3 години росіяни почали шукати, але не змогли. Розпочали пошуково-рятувальну операцію із залученням літака АН-26, а також гелікоптери Мі-8 та К-27 теж задіювали. Але задію не задію, а все, вічне піке. В обідній час загарбники доповіли командуванню про виявлену в морі за 70 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут характерну пляму від авіаційного пального. А невдовзі побачили і те, що лишилося уламки рештки знищеного Су-30СМ. Воно теж уже нагадувало більше пляму, ніж літак. А вартість такого літачка становить орієнтовно 50 мільйонів доларів. Небагато, немало. Втрачає Росія свою авіацію, куди не перебазовує, як не ховає її, як не бійся ще й ударів далекобійної зброї, які просто от вже на порозі. Ми всюди дістанемо, всюди понищимо, бо рожденное ползать літати не должно. Армія Російської Федерації тим часом намагається компенсувати втрату свого авіафлоту. Обурює, звісно, от мене зараз, думаю, нас всіх те, що навіть під санкціями вони можуть все-таки продовжувати виготовляти і запускати і авіамашини, і підтримувати роботу свого військово-промислового комплексу. Причин цьому кілька. Перше, що Росія перевела свою економіку на воєнні рейси. Вони повністю продукують лише все для фронту, для побєди, которої, правда, ні, але тим не менше, так, вони не виготовляють фактично анічогісінько для внутрішнього споживача. Усі 12 трильйонів, які Путін заклав на війну цьогоріч, спрямовані винятково на розвиток і підтримку його воєнної машини. Ну і плюс є Китай, та є Китай, який допомагає Росії, як ми дізналися, більше ніж завжди і далі допомагає обходити санкції, постачає товари подвійного призначення. Та більше, що тут далеко ходити, один з мешканців Ізраїлю буквально зізнався, що він через свою приватну ініціативу, через свою приватну кампанію постачав до Росії елементи, яка та використовує потім у своєму військово-промисловому комплексі. А скільки таких, як ми часто говоримо з радником керівника Офісу президента України Михайлом Подоляком, скільки таких є приватних кампаній в Америці, на європейському континенті і не тільки, яким гроші не пахнуть, які незважаючи на санкції, незважаючи на те, що Росія є країною-агресоркою, продовжують приватно торгувати з терористами. Це, звісно, на їхній совісті, але, на жаль, і на гаманці, і на рахунках Російської Федерації, які ще продовжують крутити цей фінансовий трек. Армія Російської Федерації отримала нову партію винищувачів 5-го покоління «Сушки-57». У цих росіян з'явилися. Також повідомляється про передачу військам Су-35С 4-го покоління. Ростех передав російській армії нову партію бойових літаків Су-57 та Су-35С. Про це повідомляє телеграм-канал їхньої державної корпорації. Кількість переданих Су-57 не називають. Думаю, що їх небагато, принаймні, хочеться вірити. На представлених кадрах бачимо 2 нові літаки, і однак деякі російські джерела кажуть про 3 бойові машини. Передачу Су-35С росіяни не показали. В своєму повідомленні Ростех зазначив, що кількість винищувачів 5-го покоління, які надходять до військ, щороку зростає. Але брехати вони справні. Наступні партії літаків вже знаходяться буцімто у виробництві. Для розширення серійного виробництва Су-57 росіяни розпочали зведення додаткової будівлі, де будуть проводити відпрацювання систем для винищувачів 5-го покоління. Також було завершено будівельно-монтажні роботи на нових об'єктах льотно-випробувальної станції. Нагадаю, в травні 2019 року було анонсовано закупівлю Міністерством агресії РФ 76 винищувачів Су-57. Контракт підписали на військово-технічному форумі «Армія-2019». Росіяни називають Су-57 багатоцільовим винищувачем 5-го покоління. Втім, не всі далеко згодні з таким визначенням. На думку деяких спеціалістів, літак не можна віднести до нового покоління, оскільки він не відповідає вимогам малопомітності. А це одна з ключових вимог до п'ятірки. В червні в ГУР підтвердили пошкодження пари винищувачів Су-57 на аеродромі Ахтубінськ. Путін забув знову випити пігулки і наказав
відбити Курську область до 1 жовтня. Тож росіяни пішли в наступ. А рано, а чому, розповім вам я. Наразі не зрозуміло, чи зможуть українці втримати територію та обміняти її на будь-яких майбутніх переговорах. Це теж, звісно, питання, але ми зробимо все можливе. Під час несподіваного вторгнення 6 серпня близько десятка батальйонів чисельністю ЗСУ до 400 солдатів у кожному прорвали оборону вздовж російсько-українського кордону, що прилягає до Курської області, нагадує видання Forbes. За кілька тижнів до стабілізації фронту українці розгромили погано навчених російських призовників і захопили сотні квадратних кілометрів Курської області, а я нагадаю, що таких 1300 квадратних кілометрів, а це вже більше сотні населених пунктів на території РФ. Та кажуть там, що десяток вдалося відбити, але що ж, де сотня, де десяток, та, і дитина порахує. Як пише Forbes, ця операція вдарила по авторитету, його залишкам російського диктатора Путіна. І він наказав своїм військам вибити ЗСУ з Курщини. Напевно, переслухав Діму Білана і думає, що невозможно. Ця операція поставила Путіна під пресинг, під тиск, заявив міністр оборони Великобританії Джон Хіллі. Збентежений Путін наказав свою армію відбити Курську область до 1 жовтня. Чекайте, а Валерій Герасимов, начальник генштабу РФ, відбив уже ж всю 1000, як він казав, українців, а не 10, да, які заходили 7 серпня. А кого ж 12 вересня наказав відбивати Путін? Їх ще ж там нет, нас там нет, вам здалося. В середу російські війська, нагадаю, почали контратаку вздовж західного краю українського виступу. Контрнаступ Росії з витіснення українців з Курської області офіційно розпочався, говорить таке фінський аналітик Йоні Аскола. Росіяни націлилися на Снагоськ, село на південь від річки Сейм, за кілька кілометрів на північ від кордону. В головному ударі брали участь щонайменше 8 танків та іншої бронетехніки 51-го полку ВДВ РФ. Через кілька годин після контратаки у селі все ще тривають бої. Ситуація на лівому фланзі нашого угруповання під Курськом загострилася, зазначає українська аналітична моніторингова група «Діпстейт». Одночасно окрема російська частина рушила до села Уланок на правому фланзі українців у Курській області. Як саме росіяни потрапили до Снагоська, незрозуміло. З підконтрольної Росії території до села можна дістатися двома шляхами – або з північного заходу через річку Сейм, або по суші сусіднього міста Кореневе. Останнє здається ймовірнішим, оскільки українські військові знищили, нагадаю, кожен з трьох постійних регулярних мостів через Сейм, а також знищили і знищують більшість або навіть всі понтонні переправи, які росіянчики зібрали і робили в цьому районі. Але чому? Чому це, по-перше, рано, по-друге, навряд чи буде ефективно для росіян? Ми аналізували напередодні із військовим експертом, льотчиком-інструктором, а також полковником запасу ЗСУ Романом Світаном, розмову з яким ви можете подивитися на ютубі «Західнету». Друзі, заходьте, щось нас там не більше, давайте підписуйтеся, будь ласка, там ще більше цікавих інтерв'ю і ексклюзивних розмов наших, моїх, чекає на вас. Тож ми чому? Чому росіяни рано штанганули? Ну, як завжди, бо вони ж почули наказ, а Путін же ж не володіє ситуацією на театрі бойових дій. Йому ж там на листках оце пишуть, і він не розуміє справжню картину. По-перше, росіяни, які там фактично і в оточенні, в ньому залишаються і себе зараз контрнаступальними діями і заганяють цю пастку. Фактично, ми зараз, які перейшли в оборону, будемо нищити росіян, які йдуть в контрнаступі, і говорити, якщо військовою мовою, то це буде така операція, яка сковує російські резерви і війська. Відбити вони позиції не зможуть, потраплять в пастку. Для того, щоб витягати своїх же і йти в контрнаступ, їм доведеться підтягувати резерви. А вже ці резерви вони змусять бути підтягувати з Покровського напрямку, зокрема з Донбасу, і не тільки відтак. Вони вже так туди перетягнули. Ми досягнемо тієї цілі, про яку самі росіяни кажуть, Шойгу там і всі, буцімто нам цього не вдалося. Відтягнути війська з Донбасу не вийшло. Вийшло. Вони вже звідти відтягуються, тому що вже другий тиждень як уповільнено просування росіян на Донбасі. Так воно є, але тим не менше далеко не в таких масштабах та кількості, які було раніше. По-друге, ті війська, які зосереджені зараз на Курщині зі сторони Росії, вони нагадують не те, що збірну солянку. В солянку бодай якось компонуються продукти за логікою, так? Вони нагадують просто повну розварену кашу, яку не вміє зготувати якийсь певний індивід. Бо там все. Там і ота 300 разів розбита 155-та морських бригада. Там і окремі штурмові полки, і не штурмові, якісь нагнані сили військово-повітряних сил РФ. Вони не скоординовані, вони не злагоджені. Їх розбавили великою кількістю строковиків, які взагалі не проходили належним чином навчання і готувалися не для того, що мама квіточку ростила. Розумієте? Тому росіяни пішли занадто рано, і це для них може закінчитися занадто погано. Курська операція. Росіяни пішли в контратаку, аналізують і в Інституті вивчення війни, що ж відбувається. Російська Федерація
може планувати перекидання додаткових, більш боєздатних підрозділів з України, але невідомо коли, кажуть американські аналітики. І зауважують, що так, вівторок, 10 вересня, російські війська перейшли до контратак у Курській області. Станом на зараз ситуація в регіоні нестабільна. Як повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни, масштаб і потенційні перспективи атак армії РФ поки що не зрозуміли, і робити остаточні висновки ще рано. Геолокаційні кадри від 11 вересня показують, що противник відвоював позиції ЗСУ на схід від Журавлів, це північний схід від Коренево. Додаткові кадри від 10 числа демонструють, що підрозділи 51-го повітряного десантного полку просунулися дещо на північ і північний схід від Снагості, на південь від Коренево під час механізованого наступу чисельністю до роти. За словами російських воєнкорів, війська РФ розпочали механізовану контратаку з півночі біля Коренево і швидко просунулися до Снагості. Затвердженнями деяких джерел, росіяни бусімто повністю захопили Снагость, але Інститут вивчення війни не бачить жодного візуального підтвердження цих заяв. Крім того, була інформація, що підрозділи 51-го полку ВДВ та 155-ї цієї 1001 раз розбитої бригади морської піхоти просунулися в районі Снагості і захопили бусімто Червоно-Жовтневе, Комарівку, Вишнівку, Апанасівку, Внезапне та Гордіївку. ЕСВІ теж не може підтвердити це, але не може спростувати. За оцінкою аналітиків Інституту вивчення війни, згідно з наявними візуальними доказами, росіяни контратакують у Курській області, діючи підрозділами розміром з роту, і можуть використовувати частини більш досвідчених у бою підрозділів для цього. Хоча вони можуть покладатися на відносно боєздатні підрозділи для штурму, поки що не зрозуміло і американським фахівцям, наскільки ефективними будуть ці операції. Річ у тім, що ці підрозділи були деградовані і відновлені багато разів. Зокрема, в ЄСВІ теж згадують ось цю 155-ту бригаду морської піхоти. Наразі залишається незрозумілим, чи достатньо у РФ військ, необхідних для витіснення ЗСУ з Курщини або захисту від нових контратак. Військове командування Росії розгорнуло в Курській області не цілі формування, а лише частини підрозділів. Наразі незрозуміло, чи вважає Кремль, що поточне угруповання їхньої армії, яке здебільшого складається з призовників нерегулярних російських військ і більш дрібних частин регулярних і елітних підрозділів, зможе успішно витіснити сили оборони України з регіону. РФ може планувати перекидання додаткових, більш боєздатних підрозділів з України, однак неясно, коли може відбутись така передислокація. Олександр Коваленко, наш любий гість та військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив», теж аналізує контрнаступальні порухи росіян. На другий місяць Курської операції російські окупаційні війська розгорнули дії, схожі на те, іронічно пише Коваленко, що можна назвати контрнаступом. Фактично, збільшивши курське угруповання до понад 35 тисяч тіл, командування російськими військами вирішило, що цієї кількості буцімто їм досить для витіснення сил оборони України з Курської області. Рух російських окупаційних військ розпочався в районі населених пунктів Апанасівка, Снагість, Журавлі, Калинів, Погребки та Борки. Таким чином, зауважує Коваленко, армія РФ діє одразу з чотирьох напрямків. Апанасівка, Снагість, щоб деблокувати Глушківський район і повернути контроль над дорогою. Кореневе, Троїцьке, Журавлі, Калинів для повернення контролю над логістикою Кореневе, Сафонівка з подальшим спрощенням логістики по Північному фронту. Погребки – вихід на дорогу Льгов-Суджа і саму Суджу з півночі. Борки – закритий південно-східний сектор контролю Сил оборони України до річки Псел. Нагадує Коваленко, що до контрнаступу залучено більш ніж різноманітні підрозділи. Також він згадує двічі утилізовану 155-ту окрему бригаду морської піхоти РФ. Крім того, каже, додатково було передислоковано ще кілька підрозділів і 22-й загін БАРС з району Павлівки Донецької області. Командування російськими окупаційними військами так само дало добро на активне застосування механізованої компоненти, і дії окупантів здійснюються за підтримки техніки, але з обмеженим застосуванням артилерії. Своєю чергою, через активізацію своїх підрозділів армії РФ, зменшили застосування КАП по лінії бойового зіткнення, яка в Курській області досі не стабілізована з боку росіян. Загалом у російських військ наразі відмічається на ділянці Курської області кількісна перевага, але так було завжди. Своєю чергою обмежене застосування артилерії та зменшення ударів КАБами. Найближча доба покаже, у що цей контрнаступ може в підсумку вилитися.
До слова, ефект від Курщини не лише військовий, політичний, а й економічний. Про що, до речі, говорили ми із Ігорем Ліпсисом, доктором економічних наук, професором і російським опозиційним економістом. В Курській області заявили, знаєте про що? Про втрату совісті і рештків репутації. Жартую. Ну, про це теж. Про втрату 1,5 мільйона тонн врожаю зерна через торгівлю ЗСУ. Ось так, ось так. Ну, траву поїсти, як в Північній Кореї, в принципі, пора звикати. У Курській області не можуть завершити збиральні роботи на площі 160 тисяч гектарів через окупацію Збройними силами України законно регіону. Повідомив про це губернатор регіону Льоша Смірнов на підсумковому засіданні колегії Мінсільгоспу РФ. Його слова наводить Комерсант. Зато вибори Льоша Смірнова встигли провести. Да, на це, що росіян, зокрема, і в Курській області і час знайшовся, і можливості, нічого, що вона окупована на 1300 квадратних кілометрів. Плюс головне, Льошу Смірнова перепризначить. За словами Смірнова, в регіоні не можуть зібрати 1,5 мільйона тонн зерна. Якщо їм заважає, видно. Не можуть також зібрати 700 тисяч тонн цукрових буряків і 500 тисяч тонн олійного насіння. Він пояснив, що через бої, яких, в принципі, ні для Путіна, у 8 прикордонних районах області постраждали 94 сільськогосподарські підприємства. Ну, не жаль, да? Бо росіяни, які крадуть наше зерно, які знищують вантажівки з нашим зерном і все, що його везе, які атакують кораблі з гуманітарним грузом. Ну, от не шкода, і очевидно, я перерахувала чому. На даний момент збитки оцінюються 85 мільярдів рублів і продовжують зростати. Смірнов уточнив, що техніку постраждалих підприємств пошкоджено або вивезено з Росії, а на складах залишилося понад 300 тисяч тонн зерна. Він додав, що за підсумками 2024 року прогнозується недоотримання 1,4 мільярдів рублів доходів обласного бюджету. Ну, та нічого. На літаки і смертоносні ракети вони знайдуть. А тут нічого, поголодаєте. Влада вже також підтвердила загибель буцімто 352 тисяч голів худоби, що за попередніми прогнозами призведе до зниження валового виробництва м'яса на 85 тисяч тонн та виробництва молока на 71 тисячу тонн, уточнює Комерсант, цитуючи Смірнова. Тим часом війська Російської Федерації чомусь відмовляються штурмувати Вовчанськ. А знаєте чому? А тому що бійки дають ненавчених. Впродовж останніх тижнів неодноразово спостерігалися випадки відмов особового складу військ РФ від виконання бойових завдань. На Вовчанському напрямку Росія дедалі частіше кидає на штурми підрозділи з мінімальною підготовкою. Багато російських окупантів раніше взагалі не брали участі у боях. Про це повідомив речник об'єднаної угруповання військ Харків Віталій Саранцев. За його словами, російські війська на цьому напрямку зазнають значних втрат, як і на інших. Зокрема, до боїв була залучена 4-та розвідувально-штурмова бригада імені Олександра Невського, але після серйозних втрат на підкріплення до неї прибула ще й 128-ма окрема мотострілецька бригада РФ. Також на Харківщину відправляють військовослужбовців теж з інших підрозділів. За останніми даними, підрозділи, які залучаються до штурмових дій безпосередньо у Вовчанську, мають доволі низьку підготовку. Раніше ці військовослужбовці взагалі не брали участі в жодних бойових діях. Ми так розуміємо, що це новоприбулий особовий склад, піднятий Росією мобілізаційний ресурс. Дедалі частіше фіксуються випадки відмови російських військових виконувати бойові завдання. Особливо це помітно на напрямках Глибоке, Липці та на Вовчанському. Противник все частіше залучає особовий склад, який морально не готовий виконувати будь-які завдання. Тобто вони підіймають мобілізаційний ресурс, нашвидкоруч його готують чи обманом, чи примусом, чи обіцянками про грошові винагороди і відправляють на війну. Але люди розуміють, що їх обдурили та відмовляються надалі йти у бій. Північна Корея ні від чого не відмовляється, бо ж там і їдять траву. Відправляє до Росії балістичні ракети, щойно з конвеєра. Ну, терористи. Пише про це The New York Times. Дослідники Conflict Armament Research вивчили уламки ракети КН-23, якою росіяни вдарили по Києву 18 серпня. І дійшли висновку, що між її виробництвом, передачею і використанням дуже малий проміжок часу буквально знімають зі станків. Це вже щонайменше друга поставка. Вони продовжують виробляти ці ракети, передавати їх, а потім ці ракети використовуються в Україні, говорить керівник агентства дослідників Деміан Сплітерс. Сплітерс також зауважує, що досліджені уламки ракет містять західні комплектуючі тут. Попри те, що Північна Корея перебуває десятки років під санкціями, деякі виготовлені торік є доволі сучасними. Північна Корея не має власної напівпровідникової промисловості, тому цілком логічно, що вони мусять шукати ось ці компоненти, і вони користуються перевагами світового ринку, щоб отримати доступ до цих компонентів.
Ну і як бачимо, що торгують інколи приватні компанії з ними. Це означає, що ми також можемо це відстежувати і визначати осіб відповідальних за обхід санкцій, додають американські дослідники. Путін побирається по всьому світу, як ми знаємо, а тих, хто йому золотить криваву ручку, карають і будуть карати далі. Не факт, що завжди ефективно, але поступово. Британське МЗС викликало тимчасового повіреного у справах Ірану через передачу і Тегераном балістичних ракет Росії. Уряд Великої Британії чітко заявив, що будь-яка передача балістичних ракет Росії буде розглядатися як небезпечна ескалація і матиме серйозну відповідь, мовиться у заяві британського міністерства закордонних справ. Раніше Нідерланди викликали посла Ірану, а глава МЗС Нідерландів Каспар Велдкамп у мережі X закликав до нових суворих санкцій ЄС щодо Тегерану. Державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Лондона 10 вересня заявив, що Росія отримала балістичні ракети від Ірану та, ймовірно, у наступні кілька тижнів має намір використовувати їх у війні проти України. США, Німеччина, Велика Британія та Франція запровадили нові санкції проти Ірану, які теж, нагадаю, більше 40 років під ними. Серед цих нових санкцій – обмежувальні заходи проти іранської національної авіакомпанії Iran Air. Президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції у Києві 11 вересня заявив, що отримав таку саму інформацію, яку ми бачили в медіа, без якихось деталей щодо кількості поставок ракет на рівні розвідок від партнерів. Він додав, я це зможу підтвердити, коли будуть докази, як це було з Північною Кореєю. Ми поки що знаємо про використання великої кількості іранських дронів. Щодо застосування іранських ракет, деталей поки інших немає. Міністр закордонних справ Ірану, нагадаю, заявив 11 вересня, що ракети не мої, що Тегеран не постачав буцімто Росії жодних балістичних ракет, і санкції, накладені на Іран, не вирішать жодних проблем. Знову США та ЄС, Британія, Німеччина, Франція діють на основі невірної розвідки та хибної логіки. Іран не постачав балістичних ракет Росії. Крапка. Санкції – це не рішення, а частина проблеми, цитує міністра Абаса Аракчі, видання Reuters. Росія також, звісно, каже, ми нічого не брали, і спростовує повідомлення про отримання від Ірану ракет і називає заяви ЄС та США безпідставними. Все це вражеський захід. Ну, звісно, чекаємо доказів, але знаємо, що діють там і корпус вартових ісламської революції, який теж міг діяти незалежно від влади, а може й спільно із владою Ірану, тим не менше, бо ми знаємо, що тисячі шахедів, які летять по наших головах, вони то з Ірану, технології передані, виробляються вони в Татарстані, а Іран більше 2 років казав шахеди, які шахеди, ми взагалі не до шахедів. Тому, звісно, як говорить дипломат Володимир Огрисько, гняти віри всім заявам Ірану не варто, він працював з ними немало. Вже сьогодні у Києві відновлюють повноцінний рух синьою гілкою метро. В четвер, 12 вересня, саме цей день сьогодні на календарі, відновлять повноцінний рух поїздів між станціями Героїв Дніпра і Теремки синьої гілки метро Києва. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Пусконалагоджувальні роботи на оновленій ділянці тунелю між станціями Деміївська, Липецька завершені, повідомив він. Увесь комплекс робіт тривав 9 місяців. Посилили з обох сторін і тунельну оправу, що примикає до нової ділянки. Уклали нові колії, відновили всі інженерні мережі, налагодили безпекові системи руху поїздів, продовжив Кличко. За його словами, перегінний тунель між Деміївською та Липецькою знаходиться в складних гідрогеологічних умовах. Тому під час ремонту здійснили всі необхідні роботи з гідроізоляції, тунельної оправи та хімічного закріплення ґрунтів навколо неї, підсумував міський голова. Зазначається, що кошторисна вартість усього комплексу робіт склала 383 мільйони гривень, що на 62 мільйони гривень менше початкової вартості. Що ж було зроблено детальніше? Відновлення тунелю між двома станціями стало необхідним, нагадаю, після того, як у грудні 2023 року було зафіксовано критичні пошкодження. Під час ремонту було виконано безліч важливих робіт. Загалом замінено понад 200 кабельних мереж, викопано котлован глибиною понад 15 метрів, демонтовано старий 27-метровий сегмент тунелю, що зазнав значних деформацій. Встановлено нову частину тунелю та посилено оправу на 50-метровій ділянці. Безпека на першому місці. Окрім структурних змін, у тунелі було встановлено нові системи безпеки, проведено гідроізоляційні роботи, а також хімічно зміцнено ґрунти навколо тунелю. Все це забезпечить стабільність та довговічність конструкції у складних гідрогеологічних умовах Києва. Вартість проєкту, незважаючи на масштабність робіт, в кінцевому рахунку склала 383 мільйони гривень, що на 62 мільйони менше початкового кошторису. Це дозволило заощадити кошти міського бюджету та швидше завершити роботи. Паралельно з відновлюваними роботами правоохоронці розпочали розслідування щодо службової недбалості посадовців метрополітену. Відповідальних осіб підозрюють у неналежному виконанні посадових обов'язків, що призвело до аварії. Пусконалагоджувальні роботи на оновленій ділянці тунелю між станції
Димівська, Либідська завершені. Не знаю, під чим знаходиться Путін і Шойгу постійно, але вони зустрілися. При цьому, чесно кажучи, їхнє обличчя бажають залишати більш гарного настрою, але в них це не виходить. У Шойгу особливо, зараз ми подивимося, це обличчя і його вираз, гроші ніхто йому не дасть. Ну, вони йому, може, і не треба, він накрав, перебуваючи 10 плюс лишком років на посаді міністра оборони Російської Федерації, точніше, міністра агресії. Але ось, Путін намагається робити вигляд, що ще усміхається, в нього буцімто не все втрачено, а Шойгу так, звісно, якби не дуже талантлива йому у відповідь усміхає. І бачимо, що перекосило його, трохи перекосило, бо щось на Курщині нічого не складається, та й на загал якось все, не слава Богу, все горить, все прилітає. А він ще, нагадаю, зараз очолює що? Очолює Раду Нацбезпеки Російської Федерації, а тут щось уже ні безпеки, ні майже Російської Федерації немає. Тож і обличчя у Шойгу якесь сумне, невеселе таке, да? Скушай, доченька, яйцо дієтичне, хочеться йому просто таки побажати, але воно йому не допоможе. Оце, значить, я нагадаю, що в Петербурзі, там, поки він ще цілий. Відбувається зустріч представників різних країн, членів учасниць БРІКСу з безпекових питань, там вельми символічно. Ця дводенна 14-та зустріч представників держав-учасниць БРІКС відкрилася напередодні, якраз під головуванням Шойгу. І, до речі, в нього на цьому відкритті теж було обличчя більш ніж мінорне, таке якимось чимось незадоволене. Щось нема чим похвалитися, чи що. Чи може непокоїть Шойгу, що під нього копають, значить, його генералів кожен тиждень по одному, по два саджають і справи проти них кримінальні, бо багато хто з аналітиків та російських опозиційних політиків подейкує, що це риють уже, власне, під самого Шойгу, і, можливо, його кар'єрна вірьовочка скоро закінчиться, бо скока ж не весь, а конець всегда близок. Значить, ось це відбувається, значить, там ця сходка БРІКС, але і між Путіним і Шойгу, як ми бачили, було рукостискання більш ніж прохолодне. Ось тут точно температуру можна виміряти, бо правди між ними ніколи не було. І дуже швидке це рукостискання, таке, як ніби Путіну на нього байдуже. Ну і враховуючи те, що Путін прибрав його з посади міністра оборони в травні цього року і засунув на посаду навесні цього року і засунув на посаду очільника Ради Нацбезпеки РФ, то видається так, що це пониження насправді, і подейкують російські джерела, що Шойгу не прижився на новому місці, довіри до нього нуль, поваги нуль. Це Патрушев, який очолював Радбез Микола. Той, значить, будував фактично з Радбезу РФ окрему структуру, яка фактично складала конкуренцію Кремлю. Саме тому подейкують Путін і прибрав його, бо боявся, що Патрушев може на себе перебрати і авторитет, і владу, та й на загал керування його терористичною федерацією. Ну, от тепер Радбез став ослабленою структурою, Шойгу ручки в'єточки нічого там зробити не може. Ну, він ніколи Міноборони РФ очолював, да, це ж Міністерство пресічені і відбітих теж ніяк не могло працювати. Ну, а тут результативність Шойгу приблизно до позначки мінус нуль котиться теж. Тим часом російський диктатор Путін вигадав відповідь на санкції, накладені на Російську Федерацію через розпочату ним війну проти нас. І тепер кремлівський терорист шантажує Захід, погрожуючи обмежити експорт таких стратегічних металів, як уран, титан та нікель. Як пише Forbes, про це Путін заявив під час наради з урядом 11 вересня. При цьому російський лідер згадав і інші стратегічні види сировини, постачання яких можна було б зменшити, зокрема, природний газ. Путін доручив своєму уряду готувати обмеження на експорт на світові ринки затребуваних у світі кольорових металів – урану, титану та нікелю. За його словами, такі заходи мають стати відповіддю на західні санкції, які забороняють постачання низки товарів до Росії. Загалом, якщо це нам шкодити не буде, то можна було подумати, я не кажу, що завтра потрібно це зробити, але подумати і над певними обмеженнями постачання на зовнішній ринок не лише тих товарів, які я назвав, а й деяких інших, шантажує Путін. До цих інших стратегічних видів сировини російський диктатор відніс природний газ, золото та алмази. Росія є лідером за запасами низки стратегічних видів сировини по природному газу. Це майже 22% від світових запасів, по золоту майже 23%, по алмазах майже 55%, наголосив Путін. США та ЄС тим часом підтвердили трансатлантичне занепокоєння китайсько-російською співпрацею та підтримкою від Пекіна війни Росії проти нас. Під час сьомої зустрічі високого рівня у рамках діалогу США-ЄС сторони засвідчили взаємне занепокоєння китайською підтримкою війни Росії проти України. І висловили глибоку та стурбованість таку, що зростає щодо експорту Китаєм значних обсягів товарів подвійного призначення, які Росія використовує на полі бою проти України, йшлося. Що китайські компанії продовжують ухилятися від санкцій і намагаються їх обійти, мовиться у прес-релізі Держдепу США.
США щодо цієї зустрічі. США та ЄС визнають, що постійна підтримка Китаєм російської військово-промислової бази дозволяє Росії вести незаконну війну проти України, а це становить загрозу трансатлантичній та глобальній безпеці і стабільності, наголошують у Держдепі. Крім того, сторони нагадали, що будь-яка мирна пропозиція щодо України повинна ґрунтуватися на статуті ООН та його принципах, включно з повагою до суверенітету, незалежності та територіальної цілісності. Заступник держсекретаря США Курт Кембл, нагадаю, і генсек Європейської служби зовнішніх дій Стефано Саніно, усе ж вважають за необхідне залишати при цьому відкритими канали зв'язку з Китаєм, ну бо треба і ворога тримати поближче. Посадовці підтвердили прихильність конкуренції, заснованій на правилах вільної чесної торгівлі, а також захисту прав людей. Кембл і Саніно відзначили численні випадки несправедливих і свавільних затримань. Вони закликали Китай звільнити всіх несправедливо затриманих осіб. Посадовці зобов'язалися продовжувати працювати над протидією китайській практиці транснаціональних репресій, спрямованих проти людей в всьому світі. Нагадаю, раніше заступник держсекретаря США Курт Кембл заявив, що Китай безпосередньо допомагає російській військовій машині, підтримуючи її зусилля зведення війни проти України. Якщо раніше США зосереджували увагу на постачанні Пекіном так званих технологій подвійного призначення, які можуть застосовуватися як у військових, так і цивільних цілях, Кембл підкреслив, що Китай допомагає безпосередньо російській оборонці. Говорячи про останню китайську допомогу Росії, заступник держсекретаря наголосив, що це не технології подвійного призначення, а вже засоби, які, по суті, безпосередньо допомагають російському ВПК. Це складові частини дуже значних зусиль з боку Китаю, спрямованих на підтримку, розбудову і диверсифікацію різних елементів російської військової машини, додав він, наголосивши, що ця співпраця є тривожною. За словами Кембела, в обмін на китайську допомогу Росія, як раніше не хотіла, починає співпрацювати з Китаєм в тих сферах, де раніше вони відверто не бажали безпосередньо взаємодіяти з Пекіном, від підводних човнів та авіації до ракетного потенціалу. Усвідомлюючи таку тісну колаборацію у військово-безпековій сфері агресорів, західні наші союзники мали би вже давно дати нам все, аби ми принаймні одного диктатора точно порішали. Ну і так видається, що вони вже починають розуміти. Кажуть, краще пізно, ніж ніколи, вже погодимося з цим прислів'ям. Сполучені Штати Америки завершують, нібито, план послаблення обмежень, розв'язують нам руки, фактично, ударів ЗСУ по території РФ, пише Політіко. Зокрема, сторони обговорили, як запобігти додатковим транскордонним атакам з боку Росії також. Білий Дім завершує розробку плану послаблення деяких обмежень ударів ЗСУ американською зброєю по території РФ. Як пише Політіко, з посиланням на джерела переговори проводилися в тісному контакті з невеликою групою офіційних осіб у Білому домі. Наразі деталі плану ще узгоджуються, але посадовці у Вашингтоні, Лондоні та Києві останніми днями обговорювали розширення території Росії, яку Україна може уразити зброю американського та британського виробництва. Крім того, сторони обговорили, як запобігти додатковим транскордонним атакам з боку Росії, включаючи згоду США, дозволити Україні використовувати британські ракети великої дальності, які містять американські частини. Ці дискусії знаменують значну зміну тону в порівнянні з тим, що було на початку цього літа, та й ми вже мовчимо, що було кілька місяців тому і кілька років тому. Зокрема, це демонструє, що адміністрація Байдена може бути готова нарешті погодитися на прохання Києва, дозволити нашій армії краще захищатися та робити більш агресивні кроки всередині самої Росії. Нагадаю, що в червні наш любий в лапках радник з питань національної безпеки Джейк Саліван зазначав, що США, можливо, захочуть розширити територію, по якій дозволяють бити ЗСУ своєю зброєю, але казав, справа не в географії, йдеться про здоровий глузд. Якщо Росія атакує або збирається атакувати зі своєї території, має сенс лише дозволити Україні завдавати удару у відповідь, але однак знаємо, що Саліван боїться ядерної ескалації, боїться і розвалу Росії, або не знаємо, чого боїться, але тут, як завжди, диктатори штангують в свої ж ворота, і на фоні повідомлень про те, що відправлено було іранські балістичні ракети до Російської Федерації в Сполучених Штатах Америки і вирішили якомога швидше, очевидно, все-таки в цьому рішенні йти вперед. Наскільки ми розуміємо, будемо сподіватися, що так, тому
і буде. Тим часом Трамп на дебатах збрехав понад 30 разів, а Харріс – один. 45-й президент США Дональд Трамп під час дебатів збрехав понад 30 разів, а його опонентка, віце-президентка США Камала Харріс, всього один. Свідчить попередній підрахунок телеканалу CNN. Трамп знову зробив приголомшливу кількість різноманітних неправдивих тверджень. Деякі з них були кричущою брехнею, що стосується таких тем, як аборти, імміграція та економіка, пише канал. Аналітики CNN виявили лише одне неправдиве твердження Харріс під час дебатів, але водночас кілька її заяв вводили в оману або були вирвані з контексту. The Washington Post підрахувала, що Трамп робив у четверо більше неправдивих або підозрілих заяв, ніж Харріс. А Харріс іноді прикрашала правду, але не могла зрівнятися з Трампом у плані брехні, пише Washington Post. Як сказано в матеріалі CNN, Трамп, зокрема, збрехав про те, що за його президентства не було інфляції, сукупна інфляція становила лише 7%. Неправдиво заявив, що закінчив будівництво Північного потоку-2, збрехав про зростання рівня злочинності в США, про те, що європейські країни надали Україні менше допомоги, ніж Штати, насправді більше. Неправдиво звинуватив Джо Байдена у відкритті кримінальних справ проти нього та бездоказово заявив, що той отримував гроші від Китаю та України. Він також назвав помилкову вартість військової техніки 85 мільярдів доларів, яку Штати залишили в Афганістані після виведення війська. Насправді це близько 7 мільярдів доларів. Трамп зробив неправдиву заяву про зустріч Камали Харріс з Путіним за кілька днів до повномасштабного вторгнення, а також неправдиво стверджував, що саме Харріс відповідає за політику на кордоні в адміністрації Джо Байдена. Харріс теж зробила низку заяв, що водять в оману, проте не в такій кількості, як м'яко кажучи, Трамп.